Північна Корея випробувала дві балістичні ракети середнього радіусу дії «Мусудан». Інформацію підтвердили військові Південної Кореї та США. Один запуск вони назвали невдалим. Перший носій пролетів 150 кілометрів, другий здолав 400. Обидві ракети впали у Японське море. Випробування обурили Токіо. Прем'єр країни Сіндзо Абе назвав їх порушенням резолюції ООН. У Вашингтоні вважають запуск провокацією. Речник Пентагону Пітер Кук закликав Пхеньян не проводити таких випробувань.